Завершився ремонт кількох корпусів центральної міської лікарні у Свердловську. Це на Луганщині. Програму реконструкції підтримав коштами Європейський Союз. А зобов'язання міської влади тепер полягатимуть у догляді за відновленими закладами та їхнім наповненням, обладнанням та фахівцями. Із фінансової точки зору робити це буде простіше, оскільки енергоощадні технології, які застосовуються у будівлі, дадуть змогу заощаджувати мільйони гривень щороку. Будівельний проект з реабілітації муніципальних будівель, що фінансувався з фондів Євросоюзу, тривав в Свердловську 2 роки. За цей час за програмою ТАСІС відремонтовано 26 громадських споруд, 7 шкіл, 6 дитсадків і 13 медичних корпусів. Днями будівельники здали останній об'єкт – головний корпус центральної міської лікарні. Більшості з будівель – понад півсторіччя. Тепер вони мають не лише сучасний вигляд, а й прийнятні теплозберігаючі характеристики. Виділені Єврокомісією кошти 9 мільйонів євро не пропали, а пішли на благоустрій міста. Ми впевнені, що ви ці відремонтовані будівлі використаєте належним чином, з найкращою користю. Проект реконструкції об'єктів соціальної сфери українських міст спрямований на запровадження енергозберігальних технологій, адже головна інвестиція – це гарний приклад, що ресурси можна і необхідно заощаджувати, об'єднуючи зусилля влади та громад. В Свердловську на модернізацію будівель витратили 8 мільйонів 700 тисяч євро. Тепер тут утеплені стіни, ефективні радіатори опалення, герметичні двері та вікна. Крім того, відремонтовані дахи та теплотраси. Вже тепер місто зекономило на опаленні 600 тисяч кубометрів газу. Це майже 2 мільйона гривень. За минулий рік ми зекономили 600 тисяч кубов газу. В денежному вираженні це почти що 2 мільйона гривень. Но це учесть, ну, я хочу сказати, що це ж в этом году у нас закінчились ще об'єкти здравоохранения. В этом, я думаю, за следующий отопительный сезон у нас где-то економія буде 1,4 мільйона. И мы эти средства направим в бюджет развития. То есть та экономия, которая будет осуществлена за счет экономии энергоресурсов, мы направим на развитие здравоохранения и образования. Всі ремонтні роботи виконував турецький підрядник. Європейці самі проводили тендер. Будівельники гарантують і якість своїх робіт відповідно до чинних євростандартів. Окончательна прийомка проекту буде через рік. І зараз у нас рік на гарантії. І для цього у нас буде продовжатися інженерний надзор. При возникновении каких-то дефектов, если они возникли по причине некачественно выполненных работ, подрядчик должен будет их устранить. Для этого у нас останутся инженеры. У проєкті реабілітації муніципальних будівель, кажуть, подати заявку на участь може будь-яке українське місто. Справи у Свердловську закінчені. Завдяки цій інвестиції місто суттєво заощаджуватиме на опаленні та утриманні цих будівель, доводячи, що зниження енерговитрат не лише можливе, а й необхідне. І в масштабах однієї будівлі, і країни в цілому.